Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про ситуацію із злочинністю у нашому регіоні. У нас в гостях заступник начальника головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Пане Володимире, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, з початку війни ми вперше зустрічаємось з вами у такому форматі. Ну і, власне, всі розмови у нас останнім часом точаться навколо збройної агресії, широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, яка, власне, почалась 24 лютого, хоча цей процес, у лапках його так назвемо, триває вже більше 8 років. От у зв'язку із цим питання, криміногенна ситуація у Дніпропетровській області за останні 5 місяців, трохи більше навіть. От як вона змінилася у зв'язку із війною? Вона, звичайно, суттєво змінилася, і категорія злочинів у нас змінилася, і загальна криміногенна ситуація, вона покращилася. Фактично на 30% зменшилася кількість злочинів, і відповідно і викликів щодо злочинів також зменшилася. Інше питання – виклики щодо так званих, як пам'ятаєте, спочатку були мітки, чи людей, які можуть бути причетні до колаборації. То таких викликів у нас багато, і на загальному фоні кількість викликів десь на тому самому рівні. Але якщо говорити про саме виклики про вчинення злочинів, то їх там достатньо, ну, скажімо, суттєва різниця на 30% зменшилася. От ви сказали виклики стосовно цих міток, які пам'ятають. Напевне, ми дізнаємося вже після завершення війни, після нашої перемоги, кому навіщо це було потрібно. Ну, я не знаю, можливо, хтось з наших глядачів вже це не пам'ятає, як це було, нанесення на асфальті, там, на будівлях, таке інше. От все-таки, от виклики стосовно колаборантів, як їх відпрацьовує саме поліція, національна поліція чи патрульна поліція, да, зрозуміло, в першу чергу це царина СБУ, Служба безпеки України. От як реагуєте, перенаправляєте чи як це? Ні, фактично ми відпрацьовуємо всі виклики. Ми за цей час відпрацювали більше 44 тисяч осіб, які саме підозрюються або можуть мати відношення до там Збройних сил Російської Федерації або до співпраці зі Збройними силами Російської Федерації. І 373 особи такі, на нашу думку, мають певну причетність, то ті особи були передані безпосередньо співробітникам СБУ, і вже далі їхня доля, долею займалися співробітники СБУ. Ну, от я думаю про цю тему, зокрема, і про координацію з СБУ, і як відбувається на місці, скажімо так, відпрацювання людей, які потенційно можуть бути причетні до колаборації в бік країни-агресора. От хотілося б сконцентруватися зараз на темі саме тій, що стосується національної поліції, зокрема, от злочини. От ви сказали, що зменшилась суттєва кількість викликів, відповідно, зменшилась, напевне, кількість злочинів, тобто так, люди, напевне, в умовах війни так трохи у них змінилось щось у свідомості або не трохи. От якщо ми говоримо про злочини, от зараз які переважають? Це проти майна, проти особистості. Ну, зрозуміло, скажімо, якщо ми дивимося повідомлення прокуратури і Нацполіції, які є на сайті, то є і ті, і інші, і таке інше. От які переважають зараз, з чим стикаються? На сьогоднішній день велика кількість, і вона, мабуть, переважна. Це саме шахрайство по телефону, шахрайство щодо банківських карточок і інших фінансових операцій. Тому зараз на цей вид злочину, скажімо, приділяємо особливу увагу, робимо акценти, заслуховування відбувається. Буквально завтра буде там велика нарада в області поліцейська щодо цього виду злочинів і певні там план дій розроблений щодо запобігання тим злочинів і розкриття таких злочинів. Ну, певно, будемо і до людей звертатися, бути більш уважними, не вестися на певні шахрайські такі телефонні дзвінки, ні з ким не ділитися своїми особистими даними, особливо, якщо це стосується банківських карточок чи якихось особистих даних, номерів телефону чи інших особистих даних.
як своїх, так і своїх рідних. Ви знаєте, завжди можна звернутися до банку безпосередньо і там взнати, чи були якісь проблеми, чи це дійсно шахрайство. Це така найбільша зараз кількість злочинів і, найбільше ми тому приділяємо уваги, тому що інші види злочинів у нас, вони не просто зменшилися, вони суттєво зменшилися. Якщо ми беремо крадіжки з квартир, то вони зменшилися в 3,5 рази. І велика кількість розкриттів. Процентному співвідношення розкриття ми збільшили також десь в 1,5 рази. Що стосується розбоїв, то у нас всього-навсього там 15 розбоїв, 16 розбоїв, з яких 15 розкрито. Це з початку? Це за оті, за ми навіть не беремо за 5 місяців, ми беремо за півроку. А, за півроку. Так, це з січня місяця включено. Так, так, ну за півроку, за 6 місяців. От. І стосується... Червня, вибачаюсь, перед глядачами, так. Що стосується грабежів, в 3 рази зменшення кількість грабежів. Що стосується інших майнових злочинів, так, там, крадіжки, то вони також зменшилися в рази. Тому загальна криміногенна ситуація, вона покращилася, але, знаєте, пов'язувати це з тим, що ми стали більш свідомі, ні. На жаль, ні. Все дуже прагматично, дуже легко пояснюється. Велика кількість людей виїхала за терени нашої області, там Західна Україна, величезна кількість осіб. І злочинці також мігрують туди, в Тернопіль, Івано-Франківськ, Закарпаття, Львів. Там, на жаль, криміногенна ситуація погіршується, і там кількість злочинів саме такого характеру вони збільшуються. Але ми маємо розуміти, що як тільки люди будуть вертатися, а ми вже бачимо тенденцію повернення громадян нашої області назад додому, то й злочинці разом з ними будуть також повертатися і тут промишляти. Ну, злочинність також має певну сезонність. І вона тут в рамках війни також проявляється. Прямо у світі тварин, що називається, передача. Ну, так, знаєте, але ми про це розуміємо, ми також робимо певний аналіз, ми робимо аналіз і за місцем, і за часом, і за способом вчинення. Відповідно, розписуємо наряди таким чином, щоб в тих місцях, де найчастіше вчиняються злочини, були поліцейські, була присутня поліція. І я думаю, що нам абсолютно вдається запобігати, скажімо так, поширенню злочинів. Ну, тобто по локаціях от можна навіть відстежувати, да, конкретну абсолютно людину. Абсолютно, тобто так. Була абсолютно тут, виїхала туди, і відповідно якась є прив'язка. Володимир Романович, от власне, якщо ми говоримо, є злочин, є відповідальність за нього, да, кримінальна відповідальність або адміністративна. От як змінилася ця відповідальність? І от з вашої точки зору, в умовах війни, якою вона має бути? От за той чи інший вид злочину, скажімо, там, я не знаю, за майнові, за знову ж таки, протиособистості, чи слід ще більш жорсткі санкції використовувати до злочинців? Насправді санкції досить і так адекватні в нас щодо майнових видів злочину. Єдине питання щодо мір запобіжного заходу, вони в період війни мають бути більш жорсткі. Тобто менше домашніх арештів, менше там відпустити на поруки, а більше людей мають притягуватися до відповідальності. І перед тим, як притягнути до відповідальності, людина має бути ізольована від суспільства. Тому більше все-таки має знаходитися там в слідчих ізоляторах чи ізолятор тимчасового тримання. Це моя така особиста думка. Угу. А от, до речі, не планував питати, але тим не менше. От, ну, ми знаємо такі факти, і це по телебаченню, і в інтернеті досить багато про це говорили. Власне, от, скажімо, людина вчинила якийсь злочин, чи якось себе неадекватно поводила. От ми бачили там, я не знаю, якісь відео в Інстаграм, там людина записує, да, де відповідними словами називає там, скажімо, особливо це було в перші дні війни, називає, скажімо, там військових чи добровольців, чи тероборону. І такій людині чи злочинцю вручають повістку, мол, іди смивай кров'ю. Да? Тобто йди на фронт, там доводь, власне, що ти у лапках помилився. От ваше ставлення, знову ж таки, ви, власне, до того, як прийти в нас в поліцію, ви були в батальйоні Дніпро-1. От, можливо, навіть питання не до як заступника начальника управління, а як у колишньому до добровольця. От
як ви ставитесь до того, щоб злочинцям чи, скажімо, чи людям, які є несвідомі, вручати повістку, відправляти на фронт? Я вам скажу відверто, як командир, я би не хотів мати в своєму підпорядкуванні жодного такого бійця. Тому що це є неефективно, це більш того, це є небезпечно і для інших військових, і, скажімо так, колег по службі. Тому такі люди на фронті точно не потрібні. Можливо, створювати певні якісь там штрафбати і виконувати якусь іншу функцію ними. Я б сказав, менш військово, а більш там будування якихось фортифікаційних споруд, окопів. То в такому випадку їх можна використовувати, але тоді треба їх ідентифікувати, їх треба окремо створювати підрозділи такі, умовно штрафбати, і тоді вже з ними займатися. Однозначно з ними воювати не вийде, тому що то є не та категорія людей, і через них можуть бути великі втрати і нормальних дійсно патріотів, дійсно свідомих військових, які і професіонали, і мотивовані. Тому не дай Бог таких людей мати в своєму підпорядкуванні. Так, питання, якщо повернутися до злочинів, які ми маємо, от, скажімо, майнові злочини. Да? От, зокрема, крадіжки з магазинів. От, я, здається, чи в кінці лютого останні числа, чи початок березня, напевне, вже початок березня стикнувся з такою ситуацією. От, на проспекті Свободи, станція метро, да, там людина за тебе вкрала пляшку там слабоалкогольного якогось напою. Да? От, її примотали скотчем до стовпу, і відповідно відбувся суд Бінча. Ну, ми таке досить багато бачили. Ну, умовний суд Бінча, да? Суд Бінча – це коли вбивають, а там досить жорстке покарання було там. От досить багато ми, особливо перші місяці, бачили це, зараз трохи менше. От ставлення поліції до таких випадків, тобто людину беруть самі громадяни, да, і карають так, як, ну, так, як карають, так, як ми бачили ці всі відео. Ну, якщо чесно, небагато я бачив, де дуже карають. Бачив, де прив'язують до стовба. Але давайте чисто юридично подумаємо, що це таке. Це є саме громадське затримання, яке передбачено кодексом, який кожен громадянин має право затримати людину, яка вчинила злочин. Якщо люди побачили і зловили його умовно на місці злочину за руку, то фактично вони його затримали, ну, обмежили його волю. Звичайно, вони його обмежили волю, в тому і є суть громадського затримання, щоб обмежити волю. Ну, що там стосується якихось фізичних стусанів, кажу відверто, на початку війни ми не дуже на це звертали увагу, тому що, ну, повірте, поліції було чим займатися, і величезна кількість викликів щодо, скажімо так, міток і інших моментів, і робота блокпостів, у нас було їх величезна кількість, майже під 90. Зараз вже зменшилося, 60, але все одно це є великий об'єм роботи. Плюс охорона об'єктів, які належать до об'єктів критичної інфраструктури. Ну і основну поліцейську функцію ніхто ж не знімав. І обов'язок реагувати на злочини з поліції також ніхто не знімав. Певно, дали нам дозвіл, обмежили, дали нам право на свій розсуд реагувати на так звану категорію гамма. Це ті злочини, які, скажімо так, не злочини, а повідомлення, які, можливо, мають якісь ознаки злочину. То такі повідомлення ми відпрацьовуємо виключно, коли маємо час. А так, чесно, затримали люди, ну і супер, ну і молодці. Ми приїхали, людину відв'язали, людина призналася, в чому вона вчинила цей злочин. Ми її притягнули до відповідальності. Угу. А от до тих людей, все-таки, от, якщо досить жорстке покарання на місці, да, от, чи були випадки, що їх притягали, або ну, у ні, час не війни не слід? Ні, не було, я кажу відверто, ми на них скарг не надходило. Тому це є все-таки злочин часного, скажімо так, характеру і часного повідомлення. Тобто ми будемо розшукувати тоді, коли буде скарга від потерпілої особи. Так як ті злочинці, вони самі являються злочинцями, вони не дуже скаржилися на тих своїх кривдників. Да, ну, тобто людина отримала по заслугах і... Тобто, не розуміли, коли вони йдуть і що вони роблять, які можуть бути наслідки. Тим більше в час війни.
Пане Володимире, от якщо ми говоримо загалом про злочини, можливо, якась, скажімо, не статистика, а якісь от конкретні злочини, можливо, якісь найбільш резонансні були за останній місяць, за останні 6 місяців, з початку війни. От те, що вам спадає на думку, от, можливо, воно стосується того воєнного часу, в який ми живемо, можливо, не стосується. От якісь, може, пригадаєте злочини? Ні, ну, найбільш резонансні злочини у нас завжди є вбивства, і ви знаєте, що у нас знайдено два розчленованих тіла, і щодо одного... Старі кодаки. Так, старі кодаки, воно ще не розкрито, а ще один є випадок, то там вже розкрито, там вже люди затримані, які вбили для того, щоб заволодіти коштами 20 тисяч гривень автомобілем. Вроді би, знаєте, не такі значні, але настільки жорстокий злочин. Тому ми однозначно на тяжкі, особливо тяжкі злочини реагуємо негайно і фактично у нас майже, ну, там 98% розкриття тяжких, особливо тяжких злочинів по області. То це хороший показник, тобто поліція вчасно приїжджає, вчасно реагує, добре збирає докази і таким чином маємо можливість досить швидко розкривати такі злочини. Угу. Так, власне, пропоную повернутися у нашому розговорі, у нашій розмові дещо назад. Власне, от ми почали говорити про колаборантів, про затримання їх поліції. Власне, я хотів би спочатку таке от загальне питання у цьому контексті задати. Ну і не тільки в цьому контексті, взагалі от координація між правоохоронними органами. Ну, зрозуміло, скажімо, в обласній адміністрації, зараз не державній, зараз військовій адміністрації, є профільний зам, який займається координацією роботи правоохоронних органів. От всередині системи правоохоронної, як це відбувається на практиці? Тобто, скажімо, там з СБУ, з прокуратурою, таке інше, ви постійно на телефоні, чи як? Ну, просто от процес всередині, що називається? Дуже просто наш процес всередині військовий час відрегульовується, є певні нормативні акти і закони, які регулюють наші відносини, і в стан військового часу, скажімо так, ключову роль відіграють воєнні. І саме як воєнні планують координацію і діяльність правоохоронних органів, таким чином ми і здійснюємо координацію. Тобто є у нас різні військові, скажімо так, формування, не буду їх називати, я думаю, там, кому потрібно, той знає, але саме вони вказують, де би вони хотіли, щоб поліція разом з СБУ, разом з Національною гвардією, разом з, там, з ВСП, збройними силами відпрацювала там ту чи іншу територію. Ну, наприклад, наведемо сьогоднішній день, мабуть, багато хто сьогодні бачив, що на набережній Перемоги, на інших вулицях і в районах були відпрацювання і були блокпости встановлені, і відпрацьовувалась певна категорія автомобілів. От. Це є планова робота, і старшим є Служба безпеки України, вони замовляють кількість поліцейських, вони замовляють, виписують завдання тим поліцейським, але замовником тих відпрацювань є, звичайно, Збройні Сили України. Тобто вони бачать, де їм потрібно, де в них є оперативна необхідність, де буде перерахування, ну, для чого це робиться. Є рух військових колон, є певні знаходження військових об'єктів, і в районах тих військових об'єктів, в районах руху військових колон, звичайно, що потрібно провести таку профілактику, знайти тих людей, які можуть фотографувати, можуть зливати інформацію ворогу. Тому такі відпрацювання у нас відбуваються майже щодня. В різних куточках нашої області. Тому де військові нам скажуть, там ми і відпрацюємо. Кожного дня майже у нас наради йдуть, відбуваються в Службі безпеки. У нас є визначені особи, які закріплені за цим. День на день не перепадає від того, яка оперативна обстановка, як змінюється і на фронті, і в області, від того, де відбуваються обстріли, саме туди направляються поліцейські сили. Там, де нас більше обстрілюють, де більше ми починаємо працювати ті райони, охорона громадського порядку, тому що люди виїжджають з тих районів, і потрібно це майно зберігати, і потрібно поліцейським там слідкувати за порядком в цих районах. Ну і плюс відпрацювання, знову ж таки, на колаборацію і можливих коригувальників, можливих людей, які свідомо здають наші позиції, свідомо передають дані про рух наших військових. Тому в першу чергу маємо розуміти, що це є
прерогатива військових, і ми в військовий час фактично виконуємо ті замовлення і ті побажання військових, які вони нам дають наказами. Не просто бажання, а в них є наказ, і невиконання цього наказу – це є кримінальна відповідальність для поліцейського. Тому те, що військове керівництво нам вказує, те ми виконуємо. От ще хотів би, ми проговорили цю тему стосовно колаборантів, але все-таки уточнити невеличкий такий момент. Хотів би, от скажімо, якщо потенційного диверсанта там чи колаборанта затримує поліція на місці, от і вона бачить, скажімо, ну там якусь переписку в телеграм-каналі, там якісь закриті чати чи відкриті чати, неважливо. Ну якась така переписка. Тобто, чи має поліцейський, скажімо, ну патрульний, чи хто затримав, я не знаю, чи підрозділ ТРО, чи от у нас є там формування «Варта Дніпра», зараз ну багато досить формувань. От як вона має працювати на місці із такою людиною, із цією перепискою? От що робити? Викликати зразу оперативні служби, а оперативні служби вже передають таку людину в Службу безпеки України. Якщо є підстави вважати, що особа може бути, і ця інформація може зашкодити інтересам держави і суспільства, тому відкривається кримінальне провадження, але це вже прерогатива Служби безпеки. Тому ми фактично кожного дня передаємо таких осіб Службу безпеки. Ну, повірте, величезний об'єм роботи робиться, і алгоритм він завжди одинаковий. Те, що стосується безпеки держави, це є прерогатива Служби безпеки. Поліція на себе одіяло точно тягнути не буде. Ми, наша задача – виявити і передати. Угу. Так, Володимир Романович, дещо до іншого питання. От ситуація, ви згадували кілька разів таке сполучення, говорили, як контроль чи спостереження за громадським порядком. Угу. От скажімо, ми пам'ятаємо, був такий час, от я коли тільки утворили патрульну поліцію, це 15-й рік, власне. Тобто було патрулювання, якщо ми говоримо по Дніпру, по всьому місту. Потім був певний час, скажімо, що спальним районам нам приділялося, це не секрет, трохи менше уваги. От зараз із цим як? Тобто в посиленому режимі працює поліція? Поліція працює в посиленому режимі. Ну, там є об'єктивні причини, чому приділялося спальним районам менше уваги, тому що транспорту не вистачало, поліцейських не вистачало. На сьогоднішній день сказати, що ми вирішили проблему з транспортом, ні, на жаль, ще не вирішили. Його як не вистачало, так і не вистачає. Але за рахунок поліцейських з Луганської області ми розраховуємо, що ми збільшимо кількість патрулів. І ми будемо залучати той транспорт, який виїхав з Луганської області на територію нашої області і нашого міста. Тому я думаю, що найближчим тижнем ви побачите збільшену кількість патрулів за рахунок патрульної поліції Луганської області і транспорту, який вони вивезли звідти. Угу. Так, власне, якщо ми говоримо про кадри, от якщо продовжувати цю тему, от наскільки зараз у поліції є, чи можливо він відсутній, саме кадровий голод, яка ситуація, які спеціалісти потрібні, це рядовий склад, це можливо офіцерів не вистачає, або навіть офіцерів вистачає, можливо навіть їх більше, ніж треба, от, ну яка ситуація? Ну, насправді офіцерів більше, ніж треба, це зв'язано з тим, що частина Харківської області, Запорізької, Херсонської частини, вони окуповані. Ну і, звичайно, фактично окупована вся Луганщина і вже величезна кількість частини Донецької області окупована. І у нас зараз навіть не відбувається набору в поліцію, оскільки треба дати роботу тим поліцейським, які не зрадили присязі, а вийшли, лишили свої домівки, на жаль. І ми мусимо надати їм місце роботи, місце служби. За рахунок цих осіб ми формуємо свій некомплект. Але, звичайно, що найбільший некомплект у нас завжди був це сержантського складу. І кількість сержантського складу Харківської, Донецької, Луганської області не дозволить нам покрити все одно цей некомплект. Тому, як тільки закриємо, розберемося з працевлаштуванням тих осіб, які виїхали з окупованих територій, то, я думаю, оголошуємо набір і будемо набирати сержантський склад.
А це стосується от лише Донбасу чи також інших окупованих територій? Ми знаємо, на жаль, ситуацію на півдні. І Херсонська, і Запорізька, і Харківська область, в тому числі. А, тобто всі окуповані території. Правоохоронці у зоні бойових дій. От як працюють? Що, якісь ротації є? От, на жаль, знову ж таки, ми бачимо інформацію, в тому числі, по загиблих. От буквально пару днів тому була інформація спочатку про 3 поліцейських, потім ще про одного поліцейського, який загинув, виконуючи свої обов'язки в зоні бойових дій. Як це відбувається? Наскільки затребувані поліцейські з Дніпропетровщини, з міста Дніпра, ну, загалом з регіону, саме у зоні зіткнення, там, де ведуться безпосередні бойові фактично, дії? Фактично, з 17-го року ми несемо там службу завжди, як зведений загін, не менше 100 чоловік. Завжди знаходиться в зоні. І по сьогоднішній день це не є виключення, і поліцейські з Дніпропетровщини там несуть службу по охороні публічного порядку, по забезпеченню роботи блокпостів. Ну і в Бахмуті ми маємо 4 блокпоста, які в зоні відповідальності поліцейських Дніпропетровщини. І, звичайно, туди прилітають ракети, прилітають снаряди, і майже щодня обстрілюються наші позиції блокпостів. На жаль, є 4 загиблих. У нас вже за тиждень 4 загиблих. Маємо 8 ранених наших поліцейських. Це за тиждень часу. Ну, нелегка доля на, скажімо так, на наші плечі лягає, але не виконувати обов'язки, не їхати туди ми також не можемо, тому що що таке блокпост? Це фактично тилове забезпечення, тилове прикриття наших військових, наших збройних формувань. Тому надзвичайно важливу функцію виконують поліцейські Дніпропетровщини. Вони забезпечують прикриття наших збройних сил, вони забезпечують проїзд, вони забезпечують, скажімо так, контроль і фільтрацію тих осіб, які проїжджають, які там знаходяться. Ну і не тільки, і інші завдання щодо і контрдиверсійні там на місцях вони виконують завдання. Тому робота важлива, на жаль, втрати є, це війна, без них ніяк. На завершення нашої розмови, починали з війни, говорили про війну, на завершення також про війну. От ми бачимо, скажімо, ті сводки, які дає в тому числі голова обласної військової адміністрації Валентин Різниченко кожного дня, кожного ранку. Ми бачимо інформацію, знову ж таки, від правоохоронців, прокуратури і таке інше стосовно тих обстрілів саме Дніпропетровської області, особливо це південь нашого регіону, який є. От яким чином поліція, національна поліція залучена до розслідування цих злочинів з боку Російської Федерації? Саме поліція фіксує всі, кожен приліт кожного снаряду. Це є задача слідчих органів, і слідчі органи виїжджають, слідчі оперативні групи після кожного обстрілу. Як тільки військові дають нам добро на це дозвіл, вважають, що це вже безпечно, поліцейські виїжджають, ми фіксуємо. Наші вибухотехнічні служби допомагають ДСНС в розмінуванні тих територій, де є прильоти, де знаходяться ще нерозірвані снаряди. Тому на наших плечах фактично фіксація всіх тих злочинів, які вчиняють російські війська на території нашої області. Володимир Романович, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був заступник начальника головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. На все добре.